Вы уже скоро год, когда в кабинете министров. Скажите, у вас не складывается ощущение, что и правительство, да и власть вообще последние годы в Украине работает, я бы сказал, в режиме тушения пожаров? То одно вспыхнет, то другое. Можете ли вы сказать, что правительство на сегодняшний день реально задает направление развития страны, а не просто реагирует на вызовы? Дякую за ваше запитання. Всім доброго вечора. Насправді в цьому місяці буде 10 місяців, як ми, 11 місяців, як ми працюємо. 16-й рік був достатньо нелегким. Ми розділяємо нашу роботу на дві частини. Насправді нам потрібно займатися достатньо важливими оперативними завданнями, які, на превеликий жаль, іноді нам створюють абсолютно штучно. Але я згоден з тим, що треба дивитись на реальний стан прав сьогодні, що потрібно зробити сьогодні в багатьох сферах, і побудувати середньострокову, довгострокову перспективу розвитку нашої країни. Я намагаюся об'єднувати цих два підходи, вважаю, що вони є стратегічно вірними. Але те, що ми маємо постійно виклики, кожного дня виклики, в тому числі, які штучно створюються для нашої країни, це є абсолютно очевидно. Тим більше, коли у нас з'являється шанс вирватися від того стану, в якому ми сьогодні знаходимось. Я вважаю, що 16-й рік він став роком певної стабілізації і певних можливостей, які перейшли в 17-й рік. І я глибоко переконаний у тому, що 17-й рік буде для України успішним.